Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Сьогодні ми будемо говорити про одну річ, яка в нашому законодавстві не змінювалась з 1971 року. Я маю на увазі Кодекс законів про працю КЗПП України, або, ну, як у нас російською на слуху, ми звикли сприймати, КЗОТ. І от напередодні нового року уряд вніс законопроект про працю 2807, який, власне, передбачає введення нових правил у трудовому законодавстві в Україні. Ну, а треба зазначити, що там в Раді зараз зареєстровані не лише урядовий законопроект, а ще й законопроекти, які вже були викладені після Нового року, ну, умовно кажучи, законопроект на ту ж тему імені Тимошенко і законопроект імені Королевського. Але Королевської. Але очевидно, що будемо говорити про урядовий законопроект, тому що саме він має всі шанси на те, що він буде проголосований і будемо ми жити за якимись новими параметрами. От за якими новими параметрами ми будемо жити? Подобаються вони нам чи ні? Ми сьогодні будемо говорити з фінансовим аудитором Михайлом Кропивком. Радий бачити Михайла Леонідовича. Знаєте, перед тим я хочу звернутися до найважливішого документа. Ми з вами перед ефіром про це говорили, почали. До Конституції. Там є три статті, які стосуються трудового закону. Ну, праці. Права. Да, права на працю. І от мене привернула увагу одна фраза. Стаття 43. Держава створює умови для повного здійснення громадянами права на працю, гарантує рівні можливості у виборі професії та роду трудової діяльності, реалізує... Оця загадкова фраза. Держава створює умови для повного здійснення громадянами права на працю. Це як? Держава має надати трудове ключове місце. Умови. Умови. А умови – це є законодавство. Це є запрет будь-якої дискримінації по будь-якому признаку. Це є законодавство, яке забезпечує зайнятість інвалідів. Це є законодавство, де наголошено на захищені версти населення і так далі. А тобто ми це не мається на увазі, що держава от просто таки має забезпечити умови. Створює умови. Створює. Да, створює. Через так, законодавство. Це ключове слово. Да, то тому що у нас там в Конституції там і безкоштовна медицина, і навчання, а у нас різні речі бувають. Ну добре, про питання. А як же ми оце жили не просто з 71-го року, а ще й з часу набуття України незалежності за радянським, по суті, КЗОТом? Ну і жили КЗОТом, значить, я ну, знову так, говорю, так. КЗПП. От. Ну і жили ж якось, і права ну, свої. По-перше, ми не жили сугубо за радянською редакцією. Так, так. По-перше, в нього вносилися зміни та доповнення. Крім цього, законодавство включає в себе не тільки цей кодекс, воно включає в себе декілька ще профільних законів. Угу. Наприклад, закон про відпустки, закон про оплату праці. Це окремі, які це окремі законодавчі акти. Тому що я спробував тебе подивитися, він же ж величезний, це, там 17 глав, здається. Так. Да, ну це, ну, я не те, що прочитати. Я прочитати не зміг, а вже зрозуміти так тим більше. Але фахівці розуміють. Ну, до того, що пропонує уряд. Ну, там багато новацій, я навіть не знаю. Ну, яку можна вважати такою основною? Оце, чи зберігається баланс, що працівник і працедавець, вони рівні один перед одним в правах? Ну, якось так, на цих качелях вони рівноважать. Так, по-перше, основна новація, що з даного закону щезло поняття професійних спілок. Немає їх. Не прийняті рішень, ні вирішені спорів, ніде немає. Ну, з одного боку, у нас... Хоча профільний закон про професійні спілки, він залишився діяти, так. Їх права там прописані, не скасовані. Ну, у нас роль профспілки, чесно кажучи, дивна в нашому... в нашій практиці трудовій. Ну, що вирішує профспілка? Сказати? Багато що. По-перше, прийняття колективного договору. Так.
Колективна угода – це основа і для нарахування заробітної платні, і для нарахування будь-яких заохочень. Це відпустки, це пільги, це соціальні заходи. Ну, чесно кажучи, зі своєї практики, я знаю, що профспілки тільки дарують подарунки тим, у кого є неповнолітні діти на Новий рік. Ви не працювали на больших, великих підприємствах, де є реальні профспілки. Угу. Тому тобто, немає такої практики. Профспілка захищає права трудящих. Так. По-перше, без профспілки неможливо укласти колективний договір. Це головне. Це головне. По-друге, профспілка має багато прав при вирішенні трудових спорів. Ну і так далі. Смотрите. Основне, що змінюється. Радянський чи пострадянський кодекс, він стояв сугубо на захисті працівника. Права працівника, перш за все, це такі проблемні питання для роботодавців, як звільнення. Дуже складна процедура, дуже складний процес. Суди завжди на стороні працівника, благодаря іменно КЗПП. Ну, у нас звільнити працівника, а тим більше в бюджетній сфері, це взагалі дуже складно. І багато хто потім поновлюється через суд. Будь-де. Будь-де. Тому, по-перше, можна казати так, що взаємовідносини працівник-роботодавець зведені до одного документу, який у цьому законі через кожен абзац. Це письмове. Трудовий договір. Так. Їх там різні види існують. Різні типи, різні види, але є обов'язкові умови для включення. Ага. Це значить, що це вже новий стандарт. Новий. Да? Це я коли приходжу... Це проєкт. Приходжу на, ну, скоріш за все, він буде проголосований. Давайте будемо реалістами. Ну, можливо, якісь якщо зміни будуть. Хватить. Да, да. От, дивіться, це коли я приходжу на роботу. А тут ще питання, якщо я вже працюю на цій роботі, а вступить в дію новий закон, то чи потрібно буде якось переукласти? Да? Це не просто я пишу заяву на прийом на роботу, і мені там в трудовій ставлять. Коли ви ще... пишете заяву, так. Це є угода в усній формі. Письмові? Усній. Ви написали заяву, що ви... бажаєте, да. Роботодавець надав наказ, що так. Вас прийняв, цим підтвердив свою згоду, угу. І всі інші умови поза межами ваших то як, домовленостей. То як, то. А ви про них не домовлялися, не підписували кожну умову. З якого часу, по якій ви працюєте, коли вам надавати відпустку, скільки вам... здійснювати виплати. Але ж законодавство все якось регулюється. Законодавство встановлює основні принципи та рамки. Да. А усе інше – це інші документи, які ви, як працівник, не маєте ніякого стосунку. О, слухайте, я про це навіть не задумався. Законодавство ж не регулює, коли я піду в відпустку в листопаді, чи там в липні, да? Всі хочуть у липні, але ж працедавець не може всіх відпустити. Це інші нормативні документи, які видає одноособово працедавець. А тепер, коли я приходжу на роботу, я вже зарані можу в трудовій угоді укласти, що так. Я хочу відпустку у липні. Так, так, так. Так. Так це ж добре. Це добре. А якщо законодавець скаже, працедавець скаже... То ви не домовились. Ні. А якщо не домовились, нема трудових відносин. Але ж мені потрібна ця робота. Тоді домовляйтесь, погоджуйтесь на те, що вам а той скаже, пропонують. Ні, зарплату я тобі покладу нормальну, але у відпустку ти будеш ходити взимку. Так. І я або погоджусь, або не погоджусь. Так. Або кажете... Гарно, взимку, але на відпустку ви мені матеріальну допомогу виплачуєте у розмірі середньомісячної заробітної плати.
тому що я маю на морі з'їздити, позагорати, а це коштує. Тобі так це ж треба бути передбачливим. Все переходить із суспільних в лічностні відносини. Ви самі за себе повинні обо всьому домовитися. Це важко буде. Також і порядок звільнення, порядок виплат при звільненні. Все, усе це повинно бути в письмовій угоді. І в кожній статті кажуть, якщо щось пішло не так, будь ласка, звертайтесь до суду. У вас є на руках письмовий документ, от хай суддя на підставі цього документу, на підставі усіх ваших домовленостей і каже, хто з вас прав, хто не прав. Слухайте, а наші роботи, ну я то приходжу на роботу, або я вже працюю, я ну, якось знаю, чого я хочу, я про це подбаю. А чи готові будуть наші працедавці, особливо великі працедавці, ну ви ж працюєте з такими підприємствами, де тисячі людей працюють, це ж йому за якийсь короткий час треба все це буде переформити і з кожним домовитись, кожного вислухати, з кожним укласти якісь індивідуальні чи вислухати, чи угоди. Запропонувати підпису, чи йди. Як це у нас часто практикується. Так і буде, ви вважаєте? Ну, буде по-разному. Бо завжди є працівник, який потрібен, а є працівник, якого дуже легко змінити. Тому що я також знайду іншого. Хоча наш ринок праці на даний момент, він розірван. У нас ж фахівців не вистачає. Він розірван. Спеціалістів немає, а початковцю немає робочих місць. Тому що досвіду немає. Очікування заробітної платні у працівника ось такі. Бажання виплати заробітну платню у роботодавця ось такі. А тут, якщо вже пообіцяють і це буде підписано, то нікуди то це вже підписано. Працедавець не дінеться. То це вже підписано. Це вже офіційний документ. Оце така новація. Це як у нас, я свого часу, коли на Суспільну працював, приїжджав там з УРАП, ще, каже, у вас буде зарплата, у вас буде... Ну, наступає реформа, ми ж питаємо, де наша зарплата? Зарплати, почекайте, буде. Так от, ну, не так... треба чекати. Угу. Треба в контракті написати, що там за перший рік така зарплатня, вона індексується за такими-то правилами. Через рік підвищення, такі-то гарантії, такі-то виплати. Слухайте, а якщо я дурачок, якщо я прийшов влаштовуватись на роботу, ну мені запропонували якусь зарплату, вона пристойна, і я підписав цю трудову угоду на 10 років. За 10, та вже за рік, якась там інфляція, щось, я приходжу до працедавця, кажу, підніміть мені зарплату, ну тому що ж ціни підвищилися, до долару вже не той. Є ще окремі законодавчі акти, які надають так звані мінімальні соціальні гарантії. Ну, це мінімальні. Це закон, ну мінімальний, да, так, так. Закон про індексацію доходів громадян, то, на підставі якого проводиться кожен там місяць, два, три індексація заробітної платні. А, тобто все ж таки держава про це подбає. Якщо подбала, зарплата, вона там... умови зробила. Вона не допускає дискримінації. В законі є окремі статті, а то, де кажуть про те, що ні будь-яка дискримінація є неприпустимою. Тобто... Ні за якими ознаками. І далі колосальний перелік цих ознак. Тобто виходить, що все ж таки оцей новий закон... Ну, він розширяє мої права як працівника. Так. А про нього ж критично там... Хто критично? Правспілки? Да. Їх немає в законі. Їм це не подобається. Але так. Ж у них окремий свій закон. Ну, їх закон, він іменно що окремий, і більшість, скажімо так, важелів їх впливу, вони були у законі Трудовому кодексі. Угу. А тепер їх звідтіля викинули, то тому тепер... вони, власне, і збирались, і там протестували. Так, так. І коли потрібно будь-яке
колегіальне рішення, закон каже, збирайте там конференцію, видвигайте представників. Так, їм і можуть бути профсоюзні ватажки. Можуть, але не обов'язково. У нас тут нещодавно одна політична сила збирала біля облради і обладміністрації теж мітинг, щось проти нового трудового законодавства. І там були члени профспілків. Це було в трудовий час. Я знаю, що деяких почали звільняти. Тому що вони в робочий час були на мітингу. Так. Це перше, так, про що треба казати. Друге, про що треба казати. Є різні типи трудових договорів. В тому числі з'явилися такі типи, які вже давно на часі, але не в законному полі. Тобто вони якось практикуються? Наприклад, надомна робота. Так. Тобто то, що ми вже застосовуємо там, для деяких фахівців, наприклад, тих же копірайтерів, фрілансерів, да, тих же програмістів, айтішників. Сидіть вдома, працюють не за регламентом, але працюють. От воно з'явилось у цьому проєкті. Це вже законно. З'явився такий тип договорів, як договори з домашніми робітниками. Хатніми робітниками. То, що завжди как би існувало, але існувало поза межами закону, да, якось в тіні. Поза межами податків, поза межами, поза межами, поза межами. Воно з'явилось. То, що воно є, частково є для когось позитивом, для когось негативом. Для кого? Ну, наприклад, для тих же хатних працівників. Це позитив, мабуть. Негатив, бо негатив. Тепер з цих доходів треба платити податки. А зарплату ж не піднімуть, очевидно, що. Так. А податки треба платити. А крім цього, це треба ж оформлювати угоду з власником. Да. Треба брати на себе зобов'язання, відповідальність, в тому числі матеріальну, за грошові кошти, які тобі надають. Треба вести якийсь облік. Треба відповідати не тільки перед господарем, а відповідати, мабуть, і в суді. Ну, якщо доведеться. А я тут не розумію, от якщо я з якимось підприємством приходжу і укладаю трудову угоду, це зрозуміло. А от у випадку, ну, у нас багато хто користується, у нас багато хто і є, власне, домашнім працівником, і багато хто є, власне, наймає цих домашніх працівників. І тут той, хто наймає домашнього працівника, у нього ж немає власної печатки. Підпис. Він є просто... Печатка вже не є обов'язковою в цій державі. А до нотаріуса треба йти? Не обов'язково. Тобто вони між собою щось там уклали, підписали. Як казав Микола Янович, підпис десь, підпис десь. Держава вже давно сказала, що печатка не є обов'язковим реквізитом. Забудьте. Підпис уповноваженої особи. Все. І цього достатньо. Цього достатньо. Який можна легко підробити? Печатку легше підробити. Це теж правда. За сучасними технологіями це, ну, півгодини часу. В будь-якої майстерні. Складно. От, ви знаєте, я думаю, що наші люди, вони коли з цим стикнуться, а скоріш за все вони з цим стикнуться, то буде дуже просто складно розібратись психологічно і налаштувати себе на ці речі. Є дуже багато питань до цього, от, до хатніх працівників. А хто є у них податковим агентом? Да, а хто платить за них єдиний соціальний внесок? І так далі, і тому подобне. Я згодний платити податки? Куди платити? Ні, хто должен? То, що ти згоден, це одна частина. А чи спроможен ти? Чи знаєш ти, на які рахунки, як оформлювати документи, в якому розмірі виплачувати, і так далі, і тому подобне. А я ж зобов'язаний? А це обов'язок, конституційний обов'язок, кстати. Так, що ще у нас? Да, у нас тепер можна неповнолітніх наймати на роботу.
Чи, ну, буде. Так. Буде. Побачимо. Перше. Раніше можна було підлітку піти працювати з 14 років. Цей проєкт каже ні, з 16. Угу. Тобі ж школяри під час канікул вже не можуть працювати. Ну, не так. Можуть. Друге. То, що залишилось, це скорочений робочий час. Так. То, що з'явилось нове, це право батьків потребувати припинення трудових договорів. Угу. Це якщо йому здається, що дитина да, щось там... Так, батьки можуть прийти до роботодавця і сказати, не буде він працювати. Ну, логічно. Посилюється роль батьків. Контроль батьків. Контроль батьків. Що, що у нас ще там цікаво? Цікаво тут забагато чого. Законодавчо буде закріплено скасування трудових книжок як обов'язкового документу. Да. Запропоновується введення... Ну, вони залишаються? Вони залишаються на добровільних засадах за вимогою робітника. Ну так, да. Я хочу, я звик до своєї трудової. Мені подобається її гортати і нема дивитися печатки. Нема питань. На пенсійний фонд покладається обов'язок ведення єдиного реєстру. Це... Електронна трудова книжка. Подають дані роботодавці. Так. Робітник має право виправити дані. Якщо внесені невірно, не відповідають і так далі. Mm. Якщо робітник має бажання, він приходить зі своєю трудовою книжкою і каже роботодавцю, впиши. Роботодавець не має права відмовити. А вписати що? Ну, вписати що, що я працюю там-то, там-то. Він же ж не може фіктивно... Але вже не за наказом номер таким-то, а за угодою номер такою-то. Ага. Почав працювати, закінчив працювати. Все. Чи може мене примусити працедавець робити щось, що не передбачено в трудовій угоді? Ну, наприклад, я там відповідаю за такий-то ділянок роботи, але тут на фірмі, на підприємстві якийсь аврал, завалили нас заказами, треба щось, ну, підключись до якогось супутного напрямку, ти це вмієш. Я думаю, що неважливо, що за цим наголошено у законі, що будь-який розумний роботодавець впише такі умови, як временний перевід на інші роботи або притягнення до інших робіт у сам контракт, як своє право. Обмежив якимось там періодом, до 2 місяців, як сьогодні по законодавству. Вона часто... Без згоди чи за згодою. Це вже предмет домовленості. Мене часто на телебаченні, це ж творча робота, ти не знаєш, що там у тебе. І от коли там монтуємо який-небудь фільм, приходить якась геніальна думка, але це поскладнює, ну, наприклад, монтаж. І ти приходиш до монтажа і кажеш, ну давай зробимо отак, так буде краще, от така ідея, супер. Я кажу, да, ідея супер, але мені за це не платять. Ну і тоді береш там... Це так ми пройшлись десь по позитивним, більш позитивним новаціям. Є новації, скажімо так, не дуже позитивні. Зараз догадаюся, про звільнення, мабуть. Ні. Спочатку для роботодавця. Ага. Для роботодавця є окрема стаття, яка за нашою уже такою традицією не є однозначно читаємо і трактуємо, недописано. Зараз, зараз. Це розділ, глава 2, трудові відносини. Є стаття 13, такий номерочок.
ознаки трудових відносин. Не є такою державною таємницею, що у нас інспекція по труду та інші перевіряючі органи часто штрафують підприємців та роботодавців за неповідомлення про початок трудових відносин. Неповідомлення. Є така норма, що якщо є трудові відносини. А це якось в автоматичному режимі там в базу не вноситься? Вноситься ручками. Ну, подати треба. Ага, ще... То за до того, як працівник отримав доступ до робочого місця, роботодавець повинен в Державну податкову зараз службу надіслати повідомлення про початок трудових відносин. Але це повідомлення не надається, якщо робота здійснюється за договорами цивільно-правового характеру. Трудові угоди, так звані. От зараз я перестаю розуміти. Зараз, зараз, зараз. Трудова угода, на відмінність від трудового договору, передбачає не виконання робіт певний час, в певному графіку, а передбачає виконання обсягу робіт. По результату. Так точно. Так. Обсягу робіт. І от якщо є обсяг, за який вам платять, а не час, за який вам платять, то це угода, о ній не потрібно повідомляти. І от усі ці спори виникають між трактовками, це трудова угода чи трудовий договір. Це трудові відносини, це цивільно-правові відносини. А штраф 141 тисяча за кожний випадок. Чув про таке. Так от, оця стаття 13 якраз про це. Так, я не зрозумів, вона наводить якийсь лад в цьому питанні, чи вона ще більше його заплутує? На мій погляд, вона не наводить ладу. Як мінімум. Тому що тут перелічено 6 ознак. Шість ознак, які не дають виключного розуміння цих відносин. Ну, я теж про це читав, намагався зрозуміти. Перше. Це особі регулярно виплачується винагорода. Якщо ви виконуєте певний обсяг робіт два чи більше разів, це регулярна виплата. Ну, зрозуміло. Більше одного разу все. Це вже регулярність. Це вже регулярно, да. Так. Друге. Особисте виконання особою роботи чи надання послуг. Так, послуга – це вже не трудові відносини. Ага. За конкретною класифікацією, професією, посадою, за дорученням та під контролем особи, в інтересах якої виконуються роботи. А що, для трудової угоди, для договору підряду ніхто не перевіряє, ну, да, не приймає якось, ці якось роботи. Якось інакше, чи що, так. Да. Третє. Робота виконується на визначеному особою, в інтересах якою виконуються роботи або уповноваженою нею роботи, робочому місці з дотриманням правил внутрішнього трудового розпорядку. Оце норма єдина, яка не тлумачиться будь-як. Особа виконує роботи, опять же, надає послуги. Які? Так, роботи чи послуги? Аналогічні за змістом та характером, що виконуються штатним працівником. У вас є режисер-монтажер? Є. В штаті? Звісно. Є. Тепер ви монтуєте якусь передачу разово, чи раз на півроку, що вже є системою, і наймаєте будь-яку особу, яка отримує гроші то тільки за це обов'язки. Так це вже не угода по цій нормі, а це вже трудові відносини. А якщо трудові відносини, будь ласка, від початку до кінця трудових відносин роботодавець сплачує за нього єдиний соціальний внесок. В незалежності від будь-чого.
Так. Це додаткове навантаження на працівників. Так, да. І організація умов праці, зокрема надання засобів виробництва, обладнання, інструментів, сировини, матеріал забезпечується особою, в інтересах якої виконуються роботи. Тобто, якщо ми хочемо випригнути з цього, ми кажемо, що сценарист виконує роботу ручкою, придбаною за власний кошт. Або на власному комп'ютері. Тривалість робочого часу і відпочинку встановлюється особою, в інтересах якої і так далі. Знаєте, я, мені здається, до чого це все це не важко здогадатись, до чого це все призведе. Що замість, ну, загальна ж ідея це блага... Це призведе до того, що збільшиться такий фіскальне навантаження. Фіскальне навантаження збільшиться, або збільшиться просто зарплата в тіні. Тому що нафіга нам все це укладати якісь угоди, я тебе найму за кеш. Або навіщо нам ці трудові відносини? Так, будемо, от така норма є. Будемо працювати як... Тепер з боку працівника, звільнення. Так. Да. Немає 20 там, підстав, за якими неможливо звільнення, mm-hmm. але перше, усі підстави повинні бути внесені в трудовий договір. Тому я не шибко бачу, як ущемляються права працівника, якщо він про ці підстави домовився ще до прийняття mm-hmm. на роботу. А очевидно, що його захист, працедавець буде наполягати, щоб максимально винесли його захист, будь-які підстави. Його захист – це трудова угода. Да. А от що стосується роботодавця, от здесь конфузик такий да. трапився. Є така 40-та стаття в ЗОТі, КЗПП. 40-та стаття у цьому законі теж. Mm. Це звільнення за прогул. Да. Так. За діючим законодавством прогул є відсутність більш трьох часів. І там два прогули, здається. Три дня звільняємо. Але діючий закон каже, ви будь ласка, поцікавтесь, на якій підставі до чого відсутен працівник. Може, він захворів, може, щось трапилось і так далі. Пообідати вийшов. По-новому. І затримався. Кажуть, можете звільнити за неявку на робоче місце за 10 днів. Тобі ж 10 днів чекайте. Не питайте, чого його нема. Чекайте. 10 днів пройшло, на 11 можете звільняти, але тільки при той умові, що ви його звільняєте, а він ще не вийшов на роботу. Тобі ж 10 днів гуляю, на 11 виходжу, мене не звільняють, іду ще 10 гуляти. В чиїх інтересах це? Так взагалі супер. Ні, ну платити не повинні. Ну платити не повинні. Податки не повинні. Ну, як зарплатню ні. Стаж іде. Стаж не йде. А, не йде? Стаж йде. А, йде. ЄСВ оплатили, стаж йде, пенсійний стаж набирається. ЄСВ за вас повинні платити. Хорошо. Ну, мені подобається. Таких забавних міст здесь вистачає. Тому, як би резюмірую, можу сказати, що не можна казати, що закон поганий чи закон хороший. Закон оновлений. Закон, мабуть, ще такий недороблений. Я б його в такому виді не бажав би бачити вже в дії. Ну, очевидно ж, будуть все ж таки якісь поправки, будемо сподіватися. Поправки є як позитивні, так і негативні. Ми ще не знаємо з вами, хто ще внесе і за що проголосує. Королівська з Тимошенко не сплять. Ні, тому це, так сказати, давно вже на часі щось змінити кардинально. От що він змінює кардинально таку схему відносин.
Да, у нас з трудовою угодою мені сподобалось. Так воно і час передбачено, звиняйте. Вона не обов'язкова, але можлива. Тому є багато чого і позитивного, і негативного. У нас ще кілька хвилин залишається. Так от, на кілька хвилин є такий, скажімо, приклад. Сьогодні у нас як формується оплата праці? Є штатний розпис, так? Ну так. Да. І є заохочувальні виплати. Премії, надбавки, коефіцієнти і так далі. Працює на цьому місці Іванов, Петров, Сидоров, Богданов, Тимошенко, Королєвська. Неважливо. Воно повинно усе бути в рамках оцих єдиних правил. Але працівник А від працівника Б на одній і той же посаді може значно відрізнятися. У одного є навики, досвід, є вартість його, на яку він наробив усім життям. У другого немає нічого, крім диплома та такого формальної відповідності до цієї посади. І з цього витикає що? Що повинні сплачувати по-різному. Але це складно. Сьогодні ми якось викручуємося. Введення трудової угоди надає можливість вже при прийнятті на роботу, крім посадового окладу, який там повинен збільшуватися в залежності від прожиткового мінімуму, від ще чогось, від надбавок, які встановлюються відповідно до якихось умов, може бути введена і буде, я так бачу, що буде введена якась персональна надбавка, за яку працедавець домовився з працівником. Він каже, що працівник буде домагатися. На цьому місці тобі 5 тисяч. Плюс премії, якщо усе буде гарно у нас, у всіх, і у мене, і у тебе, тебе ще 3 тисячі. Вибачте, питання. Якщо я... Але за те, що ти погодився зісь працювати, і ти будеш працювати, видаваючи всього себе, а не кажучи, за це не платять чи не платять, я тобі встановлюю персональну надбавку плюс 100%. Нормально. І це вже вкладеться в таку картину оплати праці. І це позитивна, така значно позитивна риса того, що трудові відносини переходять в плоскость індивідуальних, особистих. Питання тут же, Михайло Леонідович. Я приходжу на роботу, я не знаю ще, ну, я більш-менш знаю, яку там роботу, я в ній фахівець, я спеціаліст, але я не знаю всіх деталей, який там колектив, хто що, хто чого вартий. Як... Я уклав угоду, я приходжу, починаю працювати, і тут виявляється, що навколо мене ідіоти і ледарі, і я найкращий. І робота вся лежить на мені, і я тягну там якийсь напрямок роботи. Я приходжу до працедавця, кажу, слухайте, так я супер, все на мені, я за все відповідаю, давайте платити мені більше. А він каже, вибач, в угоді ти з самого початку підписав, що отак. Ви маєте право запропонувати укладання додаткової угоди, внесення змін та доповнень. Я що хочу казати? З огляду на той аспект, про який ми сьогодні розмовляємо, виникне нова, потужна, необхідна, фахова людина, юрист трудових відносин. І будь-який працівник, який має собі якусь вартість, буде звертатися кожен раз до цього юриста, щоб укласти справедливу, та захищену трудову угоду. Власне, це західна практика. Так. Так там і відбувається. І ми цьому шляху вже. Єдине, що на першому етапі, звісно, всі найкращі юристи щодо трудових угод, їх будуть наймати на роботу саме працедавці. Так, їх будуть наймати і працедавці, і громадяни, бо вони є або будуть адвокатами з трудових відносин, тобто самозайнятими особами або членами адвокатських, незалежними. Вони виконують завдання для одної сторони, виконують завдання для другої сторони. Або один буде обслуговувати роботодавця, а другий буде обслуговувати робітника. Ну, у роботодавця грошей більше просто. Тут у нього пріоритет.
роботодавцю це буде дешевше, скажімо так. Бо роботодавець замовить 2-3-5 типів трудових угод, яким він буде користуватися. А робітнику треба свою угоду сплачувати самому. Або її розробку, або аналіз запропонованої угоди та розробку доповнень до неї. Але все одно це в його інтересах. Тому що він нехай він вкладеться якимось коштом. Це питання його життя на наступні там декілька років. Ще одну тему, якщо встигнемо, моє найулюбленіше, про сексуальні домагання на роботі. Що у нас там новий закон передбачає? Ну, новий закон передбачає, як і усе, недопущення будь-якої дискримінації, ну, в тому числі і на гендерній основі. Недопущення ніяких там притисків, в тому числі і сексуальних. Нельзя притискати ні за расовою ознакою, релігіозною ознакою, ознакою інвалідності, ознакою сексуальною. Ну, це якось відрізняється від того, що є зараз і в принципі це... Я особливо на це не звертав уваги, по-перше. По-друге, я не бачу в цьому якоїсь новизни, бо є захист прав громадян. І цим все сказано. Є права громадян. Якщо на вас хтось якось тисне, неважно, в цільовому законі це є такий запрет чи немає, у вас є право. І ви будь-яке стиснення своїх прав праві відстоїти в суді, вплоть до компенсацій грошових. Ну, що, власне, відбувається? Що і відбувається? Питання ж не в тому. На сьогодні це, мабуть, не є дуже таким уж остро актуальним питанням. На сьогодні більш актуальне інше питання. Це у нас поки що не в тренді, так. Так. До цього ще треба дожити, дорости. Ну, якщо так вже підсумовувати, то, в принципі, основна зміна, яку несе цей закон, ви вже кілька разів це підкреслили, це оце введення обов'язкового такого стандарту. Персональні договоренності, персональні угоди, от і все. І це, з моєї точки зору, дуже класно, тому що це просто змінює от щось в голові. Сприйняття. Але це буде складно, от з цих причин це і буде складно, в першу чергу, для наших працівників, які будуть укладати ці угоди, а їх ще й будуть дурити, користуючись незнанням, користуючись, що це нове, А сьогодні не дурять? Безумовно, і так. Вам розказують, що завтра у вас заробітна платня підвищиться, але підпис ніде не ставлять. Я рік так чекав підвищення заробітної платні, вже міг би працювати. Тому будь-які домовленості, які перекладені на папір, скріплені підписами, значно краще будь-яких обіцянок. Головне знати, чого ти хочеш, і домагатися. Тому, якщо ви так кажете, що цей закон, мабуть, буде найближчим часом прийнятий, треба роботодавцям готуватися, треба змінювати структуру кадрових служб, наймати хороших юристів або домовлятися з хорошими адвокатами, змінювати структуру хранення інформації, надання інформації. Робітникам треба готуватися, ну так, трезво дзеркало поглядіть та скласти справедливу риночну вартість собі. Чого ти вартий дійсно? Хто скільки може за тебе заплатити? А тим більше, що у нас... Та викласти якийсь та паперець основні свої вимоги. Ті, до яких він чутлив, до яких він так відноситься обережно, там, відпустка, така-та, не менше, графік праці, там, мамочки до 5 годин, бо дитину зібрати треба, і так далі, відповідальність, тобто, от, побачити себе зі сторони та перекласти усі критичні моменти
на папір. І це ж стосується не лише тих, хто шукає роботу і буде укладати, а й тих, хто вже працює, тому що все одно доведеться. Все одно треба на себе періодично бачити себе зі сторони. Цікаве у нас починається життя. Да. Воно вже і так було не сумно. Тому такі при цьому у нас втратять цілу КЗПП, втратять цілу закон про відпустки, закон про оплату праці, втратять цілу закон про грошові компенсації за затримки і так далі. Але ж ці речі в новому поки що не передбачені. Вони є в прикінцевих положеннях, хто що втратить цілу. Зміниться порядок вирішення трудових спорів, він уйде з профсоюз, з профспілок. Зміниться... В суд, мабуть. З профспілок він піде в суд, очевидно, що? Ні, там є окрема стаття, де розписуються, які органи можуть створюватися, типу третейських судів. Далі, там десь декілька десятків законодавчих актів, які... будуть трансформовані, змінені, доповнені, скорочені. Готуємось. Все одно кожен через це пройде. Пройде. Або як працедавець, або як найманий працівник. Або і так, і так. Або і так, і так, да, тому що. Бо керівник – це і працедавець, представник працедавця, і найманий, да, працівник. Михайло Леонідович, я щиро вдячний, що ви так просто доступно, тому що те, що писали, я читав там різну аналітику по КЗОТу, передбачається, що будуть отакі-такі зміни, вони не сказали головного, і я вдячний, що ви це сказали, що от на ментальному рівні нам доведеться щось перекрутити у себе в голові і зрозуміти, і в тому числі самих себе, як працівників, осмислити по-новому. Це важливо. Ну і краще осмислити, звісно, в кращу сторону. Дякую, Михайло. Критично побачити себе. Або і так, да, це теж важливо. Дякую, дуже цікаво. До побачення. Дякую вам, шановні. Готуйтесь до нових правил гри на трудовому ринку. Рано чи пізно вони все одно відбудуться. І відбудуться, скоріше за все, саме так, як розповів сьогодні наш гість в студії. Готуйтесь. Час ще є, щоб потім в останній момент не психувати, не нервувати, не робити помилок. Є час підготуватись. Побачимось. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу від Іван. Стиль. Якість. Вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу від Іван – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте від Іван.